Зараз прозвучать три номери з першої дії Трубадура. Що там відбувається за сюжетом? За сюжетом ми потрапляємо в Іспанію 15 століття на подвір'я графа Ділуна. І на подвір'ї графа ми дізнаємося про те, що граф щоночі приходить під балкончик до прекрасної Леонори, співає їй серенади і взагалі усіляко натякає, що час вже грати весілля. В той же час Леонора закохана в іншого, в прекрасного трубадура. І вона розповідає про те, що вона, здається, знає, хто такий трубадур, хто приходить до неї, так само співає серенади під її вікнами. І вона знає, що це той самий лицар, якого вона бачила на турнірі і якого вона нагородила на турнірі. Коли вона чує пісню, вона розуміє, що це трубадур, і вона нарешті не в силах себе стримувати, біжить вниз для того, щоб з ним зустрітися. І оскільки там темно, вона потрапляє просто в обійми графа Ділуна, обіймає, цілує його, потім, коли виходить луна, вона бачить, виходить місяць, вона бачить, що це не той. В той момент виходить її коханий, виходить трубадур, виходить Манріко, і вона розуміє, що помилилася, а граф розуміє, що у нього є суперник, не просто суперник, а те, що називається нев'язний. Тобто це порушник, якого він має право абсолютно видворити або навіть посадити у в'язницю. Інтрига ще цього моменту полягає у тому, що ми дізнаємося історію від Ферандо. Ферандо – це начальник графської варти. Про те, що в дитинстві у графа Ділуна був молодший брат. Але цього молодшого брата спалили на вогнищі. Його більше немає. І спалила його циганка. Молода циганка, яка потім втекла. І що нібито тінь її матері, яку до того стратив батько Ділуна, ночами з'являється у вигляді сови, і її можна побачити. От така містична з усіх боків історія. Історія романтична, історія про кохання. А зараз я представлю учасників, які розпочнуть цю оперу. Позаду мене знаходиться симфонічний оркестр «Мізерікордія». Ще далі наша прекрасна хорова капела Українського радіо, художня керівничка, головний диригент Юлія Ткач. А також зараз вийдуть на сцену Сергій Ковнір, який виконає арію Ферандо «З двома синами жив блажений батько». Юлія Алексєєва заспіває каватину Леонори «Тиха ніч була безмовна». А також терцет Леонори, Манріко і графа «Ах, як темно навкруги» виконають Роман Страхов, Олег Злакоман та Юлія Алексєєва. І я запрошую на сцену людину, яка придумала це дійство, яка керувала репетиціями. Це керівничка та диригентка Марія Берлат.
Felice del secondo nato dorme appresso la luna. Sul romper dell'aurora un bel mattino e la dischiuderai, e chi trova da conte quel bambino?
forza nel sonno e certo la regal, signora, ma veglia la sua donna. Voglia l'ora, tu desta sei, me la dice da quel scende.
Dicelosa amor sprezzato, arde tremendo e fuoco, il tuo sangue ha sciolto un rato, a destinarlo ti è poco. Dio poi, io t'amo, ardisti, e più vivere non può. Una cento prove resti a morire la fama noia. Una cento prove resti a morire la fama з одного місця іспанського переміщуємося у гори. Це долина в горах Біскаї. І там ми зустрічаємо циган. Цигани співають: «Хто скрашує життя цигана?» Хто? Циганка. Їм весело, все чудово, розкішне циганське життя. І раптом посеред цього ми зустрічаємо циганку Азучену, яка у розпачі, і яка весь час співає про якусь помсту. Що за помста? Кому треба помститися? Поруч із нею сидить Манріко. Це той самий трубадур, який намагається зрозуміти, що ж таке сталося. І Азучена крок за кроком починає розповідати історію про те, що була у неї мати. І мати циганка прийшла до малого сина старого графа де Луни. І вона його нібито зачарувала, і син почав марніти. І через це старий граф де Луна вимусив стратити цю циганку. І коли циганка була страчена, вона крикнула своїй доньці Азучене: «Помстися за мене». Азучена викрала цього наймолодшого сина і хотіла кинути його у те ж саме багаття. Але оскільки вона у певному такому набіженні була, вона замість того, щоб кинути дитину
графа кинула свого власного сина. І вона про це зрозуміла вже потім, коли провела ніч і на ранок побачила, що це не її дитина. Тобто фактично вона врятувала наймолодшого сина графа. Що ми сьогодні дізнаємося? Що Манріко і Ділуна – це брати. Отже, оця вся сцена в циганському таборі з прекрасними циганами і з прекрасними виконавцями зараз прозвучить. А це два номери з другої дії. «Полум'я палає» – арія Азучени з другої дії, перепрошую, її виконає Дар'я Князєва. Також дует Азучени і Манріко у виконанні Дар'ї Князєвої та Олега Злакомана. Thank you.
Amore, s'astendo,
Симфонічний оркестр «Мізерікордія» та українська хорова капела «Українського радіо». Так, ми знову переносимося, цього разу до монастиря. Адже Леонора дізналася або просто подумала про те, що, напевно, Манріко вбитий, нема сенсу тут далі продовжувати жити на цьому світі, треба йти в монастир. Вона сидить в монастирі, грав Ділуна в курсі, він прийшов і розуміє, що він зараз викраде свою кохану. От ми чуємо спів черниць, ми стоїмо біля монастиря, грав Ділуна співає свою арію, залишилося недовго чекати. І тут раптом виявляється, що Манріко живий. І він приходить разом, так би мовити, з партизанами, тобто зі своїм загоном, і рятує свою кохану. Потім ми знову переміщуємося до табору графа. І у таборі графа готується облога замку, де в цей час знаходяться Леонора і Манріко. І коли готується оця облога, раптом той самий стражник Ферандо приводить Азучену. Ми дізнаємося, що це та сама жінка, яка викрала та вбила молодшого брата графа. Щасливий абсолютно граф дізнається про те, що це ще й мати Манріко. Отже, він має повне вправо вбити одного і другого. Ось такий драматичний сюжет. А ви зараз послухаєте два номери. Це арія графа Ділуни у виконанні Романа Страхова. А також та сама сцена з третьої дії у виконанні Романа Страхова, Сергія Ковніра та Дарії Князєвої. Carme in tempo io giunga ordito opera o signore ardita e qual furenti amore ed irritato orgoglio chiesero a me spento il rival Cadut in iestaco sembrare a miei desiri. Novella è più passente, l'area presta l'altare. E no, non più altri leono. Fonda me coraggio
Cielo. Lo spirito vicino e l'emozione. A preghi in giunga l'altar, si rapisca. Amato. Taci, amato, andate. Di che faci all'ombra celatevi. A fra poco mi addiverà. Tutto mi resta un posto. Per me la fatale i tuoi momenti affretta, affretta la gioia che m'aspetta, gioia mortale non è, gioia mortale non è. In vano un Dio rivale s'appone l'amor mio. Per me fatale, i tuoi momenti affretta, affretta, la gioia che m'aspetta, che al mortale non è, che al mortale non è. In vano un Dio rivale, s'appone l'amor mio.
ciel mi arrivar questo pensiero come persecutor demone ovunque m'insegue in braccio mi arrivar ma corro sorta pena l'aurora io corro a separarvi il condottier ma prese l'evento e però aiuto mi lasciate ma che amor fecero sapresti a me rispondi e trema dal mentir Non so che una zingara costume ma senza disegno il mosso vagabondo e nel suo tetto arcer sua patria il mondo e vieni Oh, my God.
la terra. Venisci! Ed essa, oh, ed essa quel bambino sei! Як би сказали зараз, а що там у Манріко? Манріко в цей час знаходиться поруч з коханою Леонорою, і він їй каже про те, що не бійся, все буде добре, тому що я тебе люблю. Ну, ви вже відчуваєте, знаєте, як в голівудських фільмах, коли все добре і коли я тебе люблю, значить зараз буде найжорстокіша розв'язка. Саме в цей час Манріко дізнається про те, що людина, яку він завжди вважав своєю матір'ю, Азучена, буде страчена на вогнищі. І в цей момент він співає арію «Того поховального багаття жахливий вогонь охопив мене» і біжить спасати свою мати. Олег Злакоман, арія Манріко з третьої дії. Non può frenarmi il tuo
і останні два номери, які ви сьогодні почуєте. Леонора пробивається до тюремної вежі, де в цей час знаходиться її коханий Манріко. Вона хоче його врятувати. Але вона зустрічає графа Ділуно і від нього дізнається, що немає вороття, Манріко буде страчений. Тоді Леонора говорить про те, що вона готова відректися від Манріко і стати дружиною графа. І за це він має врятувати Манріко. Але ось через таке страждання вона непомітно випиває отруту з персня. Саме це зараз відбуватиметься на сцені. Отже, арія Леонори, яку виконає Юлія Алексєєва. А також дует Леонори і графа в виконанні Романа Страхова та Юлії Алексєєвої.
diste, come al begge l'astore al figlio, ed alla madre il rogo. Avesse forse quel poter che pieno in me trasmise il prence, ad almi tragi donna per me funesta, ed ella è mai ripresa Castelor di lei contezza non ebbi, e furono indarno tante ricerche tante. Oh, dove sei, crudele? Quale voce, come, o donna? Che veniste? Potresti, ma si parei, se mi toghi che turli, turli, che io del rivo senti, io del rivo senti, oh,
colui vivrà. Vivrà, vivrà, Mio Dio, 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 mio Dio,